13-та сесія Коростенської міської ради 8-го скликання розпочалася із звернення депутатів до жителів Коростенської міської територіальної громади щодо необхідності збереження спокою та підтримки Збройних сил України і загонів територіальної оборони. Шановна Коростенська громада, ми, депутати Коростенської міської ради, звертаємося до вас у цей непростий час, в настання якого ніхто з нас не хотів вірити. Але сталося так, що війна, яка тривала на сході нашої держави, сьогодні переросла в повномасштабну війну. В Україні оголошено воєнний стан, а це значить, що всі ми переходимо в особливий правовий режим. Тому просимо вас зберігати спокій, не панікувати. Закликаємо усіх користуватися лише офіційною інформацією з достовірних джерел, з офіційних ресурсів, загальнодержавних каналів UA1, канал Радо, Радіо Промінь та місцеві ЗМІ, канал Коростень ТБ, Коростень ФМ 107.5, ресурсів у мережі Фейсбук Коростень офіційний, інформаційний Коростень медіа та офіційний сайт міста коростеньрада.gov.ua. Сьогодні, як ніколи, ми повинні бути згуртовані, пильні та не піддаватися на будь-які можливі провокації. Депутати міської ради проголосували за виділення Коростенській територіальній обороні 500 тисяч гривень. На сесії пролунала інформація представників поліції. На сьогодні силовики працюють у посиленому режимі, іде забезпечення публічної безпеки та порядку. Також була заслухана інформація військового комісара Вадима Філоненка. Зараз буде масове оповіщення військовозобов'язаних, які приписані до військових частин. Будемо через розпорядження повідомляти на вас, на керівників. Прошу провести сповіщення і відповідну роботу провести з особовим складом, для того, щоб люди не переживали, не панікували. Це йде планова робота. Саме головне, не треба зараз ніякої допускати паніки, тому що зараз йдуть вже різні слухи. Да, на кордоні зараз там вже у нас є прецеденти, є і бойові зіткнення, але розумієте, що завдання стоять. Найближчий час, діло в тому, що на прикордонній зоні є військові частини, зараз вже розміщені, плюс ще сюди теж надходять. Тому працюємо в плановому режимі і згідно вже цих завдань, які стоять у нас по сьогодні. Прошу, якщо будемо зараз звертатися за допомогою стосовно виділення автотранспорту, якісь матеріальних засобів, приміщення, залучення особового складу людей, то прошу з розумінням до цього відноситися. Зокрема, Вадим Філоненко зупинився на питанні загальної мобілізації військовозобов'язаних. Призовники не залучаються. Зараз в першу чергу залучаються ті, хто служили. Тобто оперативний резерв першої-другої черги – це ті, хто служили. Оперативний резерв першої черги – це всі військовослужбовці, які звільнені в запас і проходили службу з 2014 року, включно. Тобто це і призвані по мобілізації, і хто були на контрактах, хто були строковою військовою службою, але це навчені військові люди в такому. Призовників ніхто чіпати не буде, тому що це призовна молодь, вона не навчена, їх ніхто залучати. До призовний вік, ви знаєте, від 17 до 27 років. Якщо він на обліку призовників перебуває, ніхто його по мобілізації його залучати не буде. У зв'язку з введенням воєнного стану виникла необхідність збільшення запасів компонентів донорської крові. З терміновим зверненням до присутніх звернувся начальник відділу охорони здоров'я Микола Заєць. Всі небайдужі, хто це може зробити, просимо здати кров, це донорська кров допоможе врятувати життя. Будучи на сесії, я спілкувався з керівником обласного центру крові, при потребі будуть змінені графіки роботи. Ви знаєте, відділення центру обласного крові знаходиться у нас за адресою Шевченка 66. Прошу, не залишайтесь байдужі. Дякую. Міський голова вкотре наголосив не панікувати, зберігати спокій та об'єднатися. В масштабах нашої держави, коли військове положення вводиться, чітко там розписано, але воно поки не введено реально в дію. Але ми ж на місці розуміємо, що на сьогодні потрібно. Самого ранку домовилися з освітою, що діти в нашу школу не йдуть і в садочки не йдуть. По можливості на роботу теж не йдуть батьки, щоб заспокоїти, що було. Це ми теж передбачаємо. Постійний контакт з поліцією, з військоматом, військовою частиною, з СБУ. Дії конкретні повинні бути. Допомога поліції, військовим, особисто займатися, заспокоювати те, що з штабом цивільної оборони пов'язано, куди повинні йти наші люди. Ми обрахували, у нас в
півтора рази більше сховищ, от ми там розрахували, я не буду говорити по кількості, які в нас є, у нас набагато більше сховищ, всі підвали, все. Так, да, є критика, не всі вони в такому гарному стані, але, по крайній мірі, на перший період, коли це починається, є куди сховатися, і це треба використовувати. Треба об'єднуватися і допомагати.